У ранній церкві були проблеми. А скажіть, бо, до речі, це для нас має трошечки мати таку маленьку втіху, що, виявляється, не було такого року в епосі церкви, щоб не було проблем. Часом, коли я впираюся в трудності, мені здається, все, ну ніколи так погано не було. А потім читаю Слово Боже, розумію, було, було. І все ж, не дивлячись на всі труднощі, є ось отакі особливі слова. Ці слова нам подаровані в підтримку, в підбадьорення, в натхнення. А церкви зміцнювалися у вірі і щоденно зростали кількісно. Знаєте, цей текст, коли я його читав, мені хотілося його знову перечитувати. А церкви зміцнювались у вірі і щоденно зростали кількісно. Якось в Україні я спостерігаю дві речі, що або церкви сильно ростуть в вірі, але вони так немов би під землю уходять, або церкви ростуть кількісно і якось, ну, так собі з вірою люди приходять і уходять. А ось в цих церквах, про яку пише Лука, церкви і у вірі росли, і зростали кількісно. Цей текст зразу підбадьорює і десь виклик кидає, чи навіть докоряє. А чого в нас все-таки або одне, або друге? Чого слабо ростемо в вірі, чого слабо зростаємо? Я знаю, що кожний служитель і кожний пастор задається цим питанням. Чому все так кволо і важко? Ми знаємо правильні відповіді. Ми знаємо, що в ранній церкві неймовірно потужно діяв Дух Святий. Але ми знаємо, що Господь вчора, сьогодні і завтра той самий. Той самий. Тобто це, ну, отмазка, но слаба, тому що Дух Святий є і діє. Ми знаємо особливість ранньої церкви. Вона жила приходом Ісуса, який буде незабаром. І ось оця свідомість, що Ісус прийде незабаром, давав їй і радіти, і переносити гоніння, і в той же час давав їй небояку радість, натхнення потужно благовістити. Христос воскрес, Він живий, Він от-от прийде. Очікування приходу Христа ранній церкві давало неймовірну силу для благовістя і для життя побожного. Ну і, власне, ось вам секрет. Кожний християнин, який пізнавав Христа, робився місіонером. Оцей такий благовісницький, сильний акцент, аргумент, переконання. Воно було дуже-дуже очевидно. І це було яскраво, і зрозуміло, і правильно. І це кидалося в очі. Кожний свідкував. Ми це знаємо. Але виявляється, ще було дещо, що заважало церкві ефективно свідкувати. І що допомогло? Якщо ми глянемо в цій ситуації, дуже цікаво, четвертий текст давайте глянемо. Четвертий текст. Там, де ми читали про церкви, які зміцнювались в вірі, але виявляється, щось було, що помогло так само і росту вірі, і росту кількісному. Четвертий текст, будь ласка. Як міста ж переходили, це апостол Павло і Сила. Кінець 15 розділу розповідає про такий певний невеличкий розкол в команді. Павло відмовився від Марка. До речі, якщо ви підозріваєте, що це у вас проблеми в команді, ні, проблеми були в Павла в команді. Марк був ненадійний. Варнава завжди давав людині другий шанс. Павло цього разу рішив, все, вистачить з другим шансом. Справу треба робити швидко, неспасенних багато. Марка залишаємо. І заодно Варнаву залишаємо, цього апологета Марка. І ось він пішов, взявши силу, церква його благословила. І коли вони переходили міста, вони передавали, щоб вони берегли оті постанови, які видали в Єрусалимі апостоли та старші. Ви чуєте, яка цікава річ? А далі після цього йде текст. Церкви росли у вірі і кількісно щоденно. Виявляється, апостол Павло із так само Сила, вони говорили церквам, вони підбадьорювали не Ісуса, проголошували і казали, люди, брати і сестри, є відмінне рішення, забудьте про Мойсеїв закон, забудьте про обрізання. Ні, його треба читати, бо воно відкриває Бога. Читайте його, щоб пізнати Бога, но перестаньте слухати тих, які вимагають від вас обрізатися, суботу дотримуватися, перестати вашу любиму свиню їсти. Не звертайте уваги на це. Просто
просто Євангелію Ісуса Христа проповідуйте. Ну, ще вони казали, звичайно, і Новий Заповіт, Ісус цього вчить берегтися від перелюбу. Але ще, знаєте, тут кругом євреїв багато, то не їжте отого м'яса, яке задушене наглим образом, і не їжте м'яса, оце крові не їжте. Ну, бо для язичників кров'янка це було то, що треба, а для євреїв, а оскільки церква рання мала євреїв і християн, то хоча б оці такі культурні речі зважте не робіть цього. І ось Павло рішення Єрусалимського собору проголошує по церквах. Це рішення мало звільнюючу дію. Звільнюючу дію. Чому? Тому що по слідах Павла ходили апологети закони, які казали, Христос відмінно, но без обрізання ви ніщо. Христос спасіння, благодать відмінно, но без суботи ви ніщо. І ось це паралізувало церкву. Це паралізувало ширення Христової Євангелії. І ось тому рішення і проголошення рішення мало для церкви, для благовістя, для місії дуже важливе значення, тому що воно відкривало двері для благовістя. Чи не знали євреї Ісуса? Знали. Чи не чули вони про спасаючу вістку? Чули. Чи не бачили вони, що до Христа приходили язичники, бачили? Чи не читали вони пророків? Читали. Чи не чули вони розповіді Петра про Корнилія і цілу хмару язичників, римлян, поган різних, які покаялися і над яких точно так само зійшов Дух Святий, як на апостолів, що вони аж мовами різними заговорили. Бачили, чули. Але ми, люди, такі істоти, що те, до чого ми привикли, те, в чому є наша традиція, те, в чому є наша попередня спадщина, вона завжди важливіша, ніж живе Ісусове слово, вістка. І ось для благовістя і для церков це було благодатне рішення, яке сприяло тому, щоб ширилося Христове слово, щоб люди зміцнювались в вірі в Ісуса і щоб церкви множились. Я думаю собі, що ми з вами є свідками змін епох. Навіть в нас, в церквах України. Ми з вами свідками того, яким чином часто церковна традиція в плані спадщини останніх 50 років унеможливлює благовістя, унеможливлює відкриття двері дому молитви для молоді, дітей, спорту, благовістя, унеможливлює пошук творчих методів і способів, тому що є якесь певне усне передання. Насправді, ми потребуємо досвіду одне одного, щоб мати ось ці мудрі рішення. Мудрі рішення, ще раз п'ятий текст, щоб ми могли на основі Євангелії зміцнюватися у вірі. І щоб згідно праці Духа Святого церкви зростали. Я переконаний, що ви переживаєте за те саме, за що й переживаємо ми в Ірпінській біблійній церкві. Ми хочемо, щоб якнайбільше людей почуло про Христа. Ми хочемо, щоб церква була сучасною. Не наше гасло, воно для нас самих виклик. Сучасна церква для сучасних людей, воно багатьох коробить, навіть з нас. Воно мучить і виклик робить. Церква не може бути древня. Ми живемо того, що були попередники. Нас би не було, якби не було їх. Але церква завжди сучасна, так як Христос завжди сучасний. Той, котрий вчора, сьогодні і завтра той самий, він завжди сучасний. І тому, відповідаючи на питання сьогодення, ми мусимо шукати рішень, досвіду один одного, який допоможе нам робити те, що ми робимо якнайкраще, а наше прагнення – це, щоб зміцнювались у вірі, християни, відповідно, свою віру передавали далі, щоб щоденно зростали кількісно. Дивлячись на те, який у українців релігійний апетит, як безперервно народжуються нові течії, секти, культи, нові заблудження, і кожен раз хмара людей йде туди, я скажу, що в Україні все ще є релігійний голод. Може він специфічний, може він ненормальний, але він є. І
Це так само означає, що ми в силу наших обставин не даємо відповіді на ті питання, на які шукає сучасна людина. А тому нам також потрібні мудрі рішення. Нам потрібні мудрі рішення. Нам потрібно вчитись один в одного. Ця конференція Exchange задумана з тим, щоб вона згодом стала такою, коли кожна церква, яка досягає місії Христової, могла би ділитися своїм досвідом, як це робить. Цього разу, цих два дні, ви будете більше чути про досвід Ірпінської біблійної церкви. Пробачте, ми вас запросили, така була наша ініціатива, але мета була дуже ясна і проста. Зробити прецедент. Запропонувати церквам на майбутнє регулярно зустрічатися, щоб ділитися досвідом, як благовістити, як помагати церкві укріплятися у вірі. І хотів би, щоб ми зараз з вами разом помолилися про те, щоб Дух Святий за цих два дні робив нас чутливими. Кожного з нас. Я про себе молюся цього. Зробив чутливими, щоб ми могли бачити, що в моїй церкві заважає нам робити те, щоб віруючі зростали у вірі і їх число множилось. Що заважає? Які наші старі рішення? Який наш старий досвід? Яка наша стара традиція гальмує? Гальмує поширення Слова Божого, гальмує потужну дію Духа Святого. Ніщо так гарно не обмежує Духа Святого, як віруючі люди. Це ми бачимо по всьому новому заповіту. А ось тому, дякуючи Господеві, просімо, щоб Він робив в нас наше серце чутливим до Його дії, щоб Він відкривав нам, що в нас, в нашій спадщині, в нашій теперішній практиці є таке, що не дає. Які такі рішення, або їх треба відмінити, або навпаки, які такі рішення треба прийняти, щоб це відкрило нам двері до доброго збудування церкви і до доброго благовістя. Давайте помолимося, я пропоную у вас за вашими столами по дві людини, помоліться, будь ласка, одночасно, і тоді я завершу. Господь Ісус, від усього серця дякуємо Тобі за те, що Твоє вознесіння подарувало Духа Святого людству. Він завжди тут був від сотворення світу, але Твоє смерть і воскресіння, Його присутність зробила очевидною, реальною. Його присутність уможливила церкву. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, за те, що сьогодні Дух Святий нас веде до Тебе, до поклоніння Тобі і прославляння Тебе. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, за те, що Ти зробив на хресті. Дякуємо Тобі за жертву Твою. Дякуємо Тобі за те, що Ти віддав себе виключно до кінця. Ти віддав себе, даруючи грішному людству, виявляючи тим любов Отця. Дякуємо Тобі, Триєдиний Бог, за неймовірне спасіння. І дякуємо Тобі за те, що це спасіння дійшло до нас. Дякую Тобі за вірних людей, які не мовчали, які жили Тобою і передавали Тебе. Дякую Тобі за церкви по всьому світі, в Україні. Дякую Тобі за наших попередників. Дякую Тобі за те, що вони були готові ради Тебе і в тюрму, і на смерть. Дякуємо Тобі. І дякуємо Тобі за те, що Слово Твоє і відповідальність Його поширити, відповідальність, Ісус, Тебе робити відомим в наш час, нашим людям, нам перепало. І ми хочемо робити це якнайкраще. Тому молимо Тебе, щоб Ти нам допоміг бути чутливими до дії Твого Духа Святого. Щоб ми в серці своєму, в розумі своєму були відкриті і могли чути, осмислювати, оглядатися назад на теперішнє і дивитися вперед. Батько Небесний, Ти створив нас для слави собі. Ти створив нас для того, щоб ми Сина Твого і Його жертву зробили відомими в всьому світі. І ми хочемо, як це покоління, бути вірними Тобі. Благословен Ти будь. Дякую Тобі за те, що Ти благословив в дорозі кожного брата і сестру сюди. Прошу Твоєї охорони для тих, хто ще в дорозі. Дякуємо Тобі, Господь Ісус, за те, що Ти Духом між нами. І Тобі поклоняємося, Триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.